У Чернігові біля палацу урочистих подій з'явилися новенькі фігурні конструкції з квітами у термочашах. Звісно, увагу перехожих привертає і конструкція у формі серця, увішана квітами. У нас сьогодні торжество. От ми сьогодні приїхали, у нас була велика неожиданість, тому що тут так багато квітів. У цьому році десь 25 років назад одружувалась моя сестра. Ну, я думаю, що покращило, а не погіршило. Це вже добре, це вже є розвиток. Наречені Лариса та Андрій у день свого весілля були приємно здивовані новинкою. Особливо це сердечко взагалі клас. Дуже гарно, да. Нам подобається. Ну, і квіти дуже гарні. Нам подарунок через весілля. Да, ну і хотілося б, щоб ще фонтани заработали. Керівник Зеленбуду каже, це тільки початок благоустрою в місті. Запевнив, всі намічені цього сезону роботи закінчать до Дня міста. Це програма вертикального озеленення. Uh-huh. В рамках цієї програми зроблено вертикальне озеленення вулиці Рокоссовського, вулиці 1 травня. Наступний крок – вертикальне озеленення безпосередньо території перед міським палатом урочистих подій. По даній програмі ще декілька місць потребують завершення. Закінчуються роботи по виготовленню підставок для термочаш. Ми намагаємось до Дня міста закінчити. Чернігівці, оцінюючи роботу комунальників, поспішають зробити фото на згадку.